затвердили стратегію розвитку Центру професійного розвитку педагогічних працівників та виділили кошти для шкіл та садочків громади. Сьогодні у Мукачеві відбулося засідання місцевих обранців. На порядку денному 40 питань. У залі присутні 29 депутатів. Серед питань – склад молодіжної ради. Молодіжна рада утворюється з метою залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики і є молодіжним консультативно-дорадчим органом при Мукачевській міській раді. В вашій увазі пропонується 22 претенденти. Так, за результатами це відбулося відкрите голосування до складу молодіжної ради, дотримуючись процедури та положення, яке існувало до цих пір. Разом з цим проєктом рішення передбачено затвердження положення. На сесії затвердили зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на 2024 рік. Серед пріоритетних напрямків фінансування – підтримка захисників України. Сьогодні ми спрямували кошти в основному на потреби військових і силовиків. Зокрема, 8 мільйонів гривень ми спрямували на потреби 3-ї окремої штурмової бригади, 15 мільйонів гривень на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а також кошти у розмірі 7 мільйонів гривень для будівництва фортифікаційних споруд у Запорізькій області. Також було виділено кошти на реалізацію програми розбудови інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр безпекове Закарпаття» на 2024 рік. До системи «Безпекове Закарпаття» буде підключена вся територія Мукачівської громади. Це буде більше 30 вузлів з 2 до 6 камер з розпізнаванням номерних знаків, облич та інших даних. Це допоможе правоохоронцям у протидії злочинності. Це є обласна програма встановлення камер відеоспостереження у розмірі 10,7 мільйонів гривень. Також кошти на потреби районного відділу поліції у розмірі 5,2 мільйони гривень, а також кошти для матеріально-технічного забезпечення Служби безпеки України у розмірі 1 мільйон гривень. Місцеві обранці внесли зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади на 2024 рік. Спрямувати частину вільного залишку коштів, який склав система на 1 січня 2024 року по загальному фонду бюджету на підтримку сил безпеки і оборони в сумі 56,9 мільйонів гривень. Також за рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету пропонується передбачити та спрямувати видатки у сумі 9,7 мільйонів гривень. Зокрема, 400 тисяч гривень для реалізації заходів програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських закладів за напрямом пільгове зубопротезування. Протягом засідання було розглянуто майже 20 земельних питань та затверджено програму профілактики злочинності, правопорядку та безпеки на території громади.